На трасі Київ-Чоп у межах Мукачева для пішоходів працюватиме світлофор. Світлофор встановили на пішохідному переході магістральної траси М06 Київ-Чоп поблизу району Червона Гірка. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Закарпаття, якщо пішохід хоче перейти дорогу, він повинен натиснути кнопку і за певний період часу дочекатися зеленого світла. Встановлення і робота цього світлофору – це, скоріше, робота над тим, аби убезпечити як пішоходів, так і водіїв від потенційного травматизму на дорогах. Тому що це дуже жваве місце, і саме тому там встановили цей світлофор. В Європі це дуже поширена практика. Будемо сподіватися, що таких механізмів буде більше на території обслуговування управління патрульної поліції Закарпатської області. Вімкнення світлофора на цій ділянці траси допоможе полегшувати рух пішоходів. Інфраструктура там є багато, там є і торгові комплекси, люди ходять з території з Росвигова, йдуть і в село, в лавки, напевно, є пішоходи туди. Тому пішоходів там не є така велика критична маса, але вони є. Але в зв'язку з тим, що там є пішохід через 5 полос, він є досить небезпечний. Тому для безпеки пішоходів включено світлофор з визовом кнопочку на кнопку. За словами Василя Рурича, у майбутньому на цій трасі планують розмістити кругову розв'язку, аби прискорити потік транспорту та убезпечити пішоходів. Ведуться ще зараз перемовини із міською владою про все-таки реалізацію цього проєкту кругового руху там. Тому там вже буде тоді, не знаю, чи той світлофор буде тоді потрібен, чи не буде він потрібен, коли влаштується круговий рух, щоб він не зупиняв рух на крузі. Тому що круг буде швидше цей, але і при влаштуванні круга буде вже островок безпеки, там не буде такий вже довгий пішохідний перехід, можливість буде пішохода пройти одну половину дороги, а потім зупинитися посередині на островку і перейти іншу. Пішоходи кажуть, що ця траса є доволі небезпечною і світлофор тут потрібен, адже він допомагає забезпечити належний рівень безпеки місцевих жителів. Цей знак то вже тепер добре, а так було дуже опасно. Внуки йшли в школу, знаєте, машини не всі ставали, і то дуже опасно. Я раз дітей тягла з однієї сторони, з другої сторони, і не ставали. Що прийшла в одно колію, прийшла і назад тим се вертала, по другий не пропускав. А зараз, слава Богу. За словами досвідчених водіїв, світлофор допомагає дисциплінувати водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Безпосередньо на цьому відрізку траси державного значення. Раніше, коли його не було, були проблеми із поворотом з тієї сторони, коли заїжджає з Валяви, з того боку. А так, в принципі, потрібна штука. Світлофори ніколи не бувають зайві. Вімкнення світлофора здійснюватиметься службою відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області у вигляді експерименту.